Обов'язково в коментарях хтось напише, що я продався креаліті. Друзі, я б з задоволенням продався креаліті, але є один маленький нюанс. Самі їм продатись не можу, мене можуть продати лише мої підписники. Тож підписуйтесь на канал, дивіться відео, пишіть коментарі. Може, все ж таки креаліті мене побачить і вирішить мене купити. Зовсім недавно на Nebulapad з'явилася кастомна мікропрограма з відкритим рутованим доступом. А це автоматично означає, що на Nebulapad можна встановити необрізаний кліппер. Сьогодні на огляд до мене потрапив Creality Nebula Smart Kit. За допомогою Creality Nebula Smart Kit можна зробити апгрейд одному принтеру. Nebulapad підтримує кілька моделей: Ender 3, Ender 3 Pro, Ender 3 V2, V2 Neo і V3 SE. На моделі Ender 3 V3 KI також використовується Nebulapad. І цей Nebulapad використовується і на CR10 SE. Купувати Creality Nebula Smart Kit на офіційному сайті Creality Store, ну, трішки дороговато, $85. На AliExpress він коштує $67. Але якщо купувати під час розпродажів, то придбати це можна приблизно десь за $50-$60. Інструкція. Nebulapad. Creality Nebula камера, про неї я робив окреме відео. На AliExpress вона коштує приблизно біля 20 баксів. Тринога для цієї камери. А в Nebula Smart Kit є також акселерометр. У цього акселерометра трішки дивний кабель. Живлення подається на нього через USB Type-A, а інформація на Nebulapad передається через USB Type-C-шний роз'єм. Є купа гвинтиків для монтажа акселерометра та монтажа самого Nebulapad. І також в комплекті є флешка з купою інформації. Nebulapad не настільки популярний девайс, як Creality SonicPad. У SonicPad 7-дюймовий дисплей, 2 ГБ оперативки. SonicPad підтримує досить велику кількість принтерів. В цьому списку немає Ender 3 V3 SE, але SonicPad вже теж його підтримує. Для роботи SonicPad з Ender 3 V3 SE вам доведеться придбати ось такий кабель. Я не знаю, чи є він в комплекті SonicPad. Тож буду вам вдячний, якщо ви про це напишете в коментарях. Великою перевагою SonicPad є наявність 4 USB-портів. Тож до нього одночасно можна під'єднувати до 4 принтерів. До інтернет-мережі можна під'єднувати через Ethernet або через Wi-Fi. В комплекті також буде G-сенсор, акселерометр. Роз'єм на акселерометрі трішки специфічний. Наявність 4 портів дає можливість під'єднувати USB-шну клавіатуру чи мишку. Є можливість під'єднати як Creality камеру, так і інші камери. А от для того, щоб контролювати якість друку, доведеться, мабуть, ще придбати AI-лідар. А от з Nebulapad все простіше. Роз'єм 10-піновий, за допомогою якого підключається Nebulapad до принтера. Роз'єм Type-C для підключення акселерометра. Два роз'єми USB-A. До одного з них можна під'єднати камеру, а до другого можна під'єднати живлення G-сенсора. Почнемо з USB-флешки. На ній ви знайдете інструкцію. Це копія паперової інструкції. Буде імідж-файл для оновлення Nebulapad. На моєму версія 1.1.0.23. Це вже версія з підтримкою V3 SE. Модель для друку, підставки для Nebulapad. Є файл мікропрограми, але в Data Description ви побачите, що це файл мікропрограми для Ender 3, Ender 3 Pro, Ender 3 V2 та Ender 3 V2 Neo. І аж ніяк він не підходить для Ender 3 V3 SE. Мікропрограму для Ender 3 V3 SE ви зможете завантажити з сайту Creality. Модель тримача акселерометра для Ender 3 V3 SE довелося завантажувати з сайту Creality. Nebulapad – це одноплатний комп'ютер з тачскріном. У якості процесора використовується двоядерний процесор Ingenic X2000i 1,2 ГГц. Стоїть модуль Wi-Fi 2,4 ГГц. eMMC-накопичувач від SanDisk 8 ГБ. А от оперативної пам'яті, якщо не помиляюсь, тут 256 ГБ. На платі Nebulapad також є мікро-USB-роз'єм та дві кнопки – Reset та Boot. А на GitHub Creality Official в репозиторії Ender 3 V3 KI Annex ви знайдете Firmware Recovery Tool. І от якщо ви випадково з Nebulapad зробите цеглину, то за допомогою цього програмного забезпечення можна буде її відновити. Копіюємо мікропрограму для Ender 3 V3 SE на TF-карту. Виймаємо TF-карту, вставляємо в принтер і вмикаємо живлення принтера. Після вімкнення Nebulapad запропонувала обрати мову. Є російська мова, але бажано користуватися англійською. Приймаєте умови використання і під'єднуєтесь до домашньої локальної мережі через Wi-Fi. Обираєте часовий пояс, і Nebulapad попереджає, що потрібно завантажити мікропрограму для вашого принтера, вставити в принтер і вімкнути принтер. Цей крок я вже зробив, тож переходимо далі до вибору принтера. І в переліку знаходимо Ender 3 V3 SE і під'єднуємось до принтера. І якщо все добре, то Nebulapad запропонує під'єднатись до Creality Cloud. І це можна буде зробити трішки пізніше.
А далі буде процес самодіагностики принтера. Він трішки тривалий, десь приблизно триває біля 8 хвилин. Там буде нагрівання сопла, нагрівання стола, автоматичний пошук Z-Offset і обов'язково буде процедура автолевелінгу по 25 точкам. Після завершення процедури самодіагностики отримаємо доступ до інтерфейсу Nebula Pad. На першій вкладці побачимо температуру сопла стола і можна буде ввімкнути охолодження. Друга вкладка – контроль. Можна рухати друкуючою головою, можна ввімкнути нагрівання або охолодження. Також в цьому меню завантажується пластик та вивантажується пластик. На третій вкладці можна вибрати модель для друку як з локального сховища, так з USB-драйва і подивитись історію друку. Четверта вкладка налаштування, тут будуть різні системні налаштування. Є самодіагностика принтера, оптимізація за допомогою акселерометра, вибір часового поясу та під'єднання до Creality Cloud. Версія Nebula Pad зараз у мене 1.1.0.23. Можна зробити скидання до заводських налаштувань. За IP-адреса, яка вказана в налаштуваннях мережі, можна отримати доступ до Nebula Pad. В налаштуваннях камери буде список таймлапсів, налаштування самої камери. Детектування проблем за допомогою штучного інтелекту можливо, якщо у вас буде ще AI-лідар. В цьому меню також можна зробити калібровку по 8XYZ. І ось тепер можна в браузер ввести адресу Nebula Pad і отримати доступ до веб-інтерфейсу. І от якщо ви до цього користувалися веб-інтерфейсами Fluid та Mindcell, то такий веб-інтерфейс буде виглядати просто мінімалістично, але його цілком достатньо для того, щоб повноцінно працювати. Але якщо отримати доступ до операційної системи, то можна зробити набагато цікавіші інтерфейси, і не тільки інтерфейси. Але Creality дозволила поки що такий доступ лише для серії принтерів Ender 3 V3 KI. Але на сьогодні потреби в цьому вже немає, бо є мікропрограми, кастомні мікропрограми з відкритим рутом. Є мікропрограми для Ender 3 V3 KI, для CR10 SE, для K1 K1 Max та Nebula Pad. Логін root, пароль Creality, змінювати не потрібно ні в якому разі. Завантажуєте мікропрограму, копіюєте на USB Flash Drive. Зверніть увагу обов'язково на версію мікропрограми 5.1.0.23. Вставляємо флешку в Nebula Pad, він побачив нову версію мікропрограми і сказав, що о, можна оновити. Оновлюємо, це займає деякий час, і після перезавантаження... А в розділі про принтер ми побачимо версію 1.1.0.23. Не дивуйтесь, це нормально. Не потрібно намагатись перепрошивати принтер ще раз. Відкриваємо Patty і знову заходимо на хост. Логін root, пароль Creality. Вітаю, ви отримали рутований доступ. В операційній системі Linux root – це головний користувач з необмеженими правами. Маючи такий доступ з операційною системою, можна робити все, що завгодно. Але все, що завгодно ми робити не будемо, ми викличемо скрипт інсталер. І за допомогою скрипта інсталер можна інсталювати чи видаляти якісь компоненти. Викликаємо меню 5 «Інформація». І в цьому меню я бачу, що Moonraker та веб-сервер Nginx вже встановлені. Також встановлені Fluid та Mindcell. Доступ до веб-інтерфейсу Fluid отримується через порт 4408, а доступ до Mindcell через порт 4409, але чомусь в Mindcell мене не захотіла працювати камера. А от до Fluid вона додалась без будь-яких проблем. Меню 4 – Customize. В цьому меню можна змінити картинку при завантаженні, а також видалити або відновити Creality веб-інтерфейс. Меню 1 – Інсталяція. А в цьому меню можна додатково інсталювати купу програмного забезпечення. Посилання на цей GitHub я теж обов'язково залишу, тут буде опис всіх команд, які використовуються в меню «Інсталяція». Moonraker, Fluid та Mindcell нам вже знайомі. Entwar – це програмний репозиторій для пристроїв, які працюють на Linux. Clipper G-Code Shell Command дозволяє додавати в G-Code якісь команди Linux і виконувати їх на сервері. За допомогою Hostname Service можна змінити ім'я принтера. Якщо на Fluid чи Mindcell кнопки Reboot чи Shutdown не будуть працювати коректно, це можна пофіксити за допомогою Fix for Reboot Shutdown Function. Можна інсталювати CAMP. За допомогою компонента CAMP можна генерувати сітку стола лише там, де буде друкуватись модель. Додати компонент до Moonraker для того, щоб робити таймлапси. Встановити Octo Everywhere для того, щоб отримати доступ до принтера з будь-якої точки світу. Obico для контролю якості зображення, а також встановити Mobile Tracker. І ось тепер, маючи повний доступ до налаштувань Clipper, з принтером можна робити всяке. Наприклад, можна відкалібрувати PID екструдера та PID стола.
Веб-інтерфейсі Fluid ви знайдете купу макросів, які можна викликати, якими можна користуватись. Є макрос Print Calibration для того, щоб відкалібрувати стіл та Z-Offset. Відкалібрувати стіл можна також в розділі Tune. Результати калібрувань будуть записані в принтер KFG, записуються вони в самий низ файла, і от руками тут вже нічого змінювати не потрібно. Для того, щоб передавати слайсера Cura завдання прямо на кліпер, в маркетплейсі ви знайдете Moonraker Connection. В налаштуваннях принтера з'явиться Connect Moonraker, і тут потрібно буде вказати повну адресу через HTTP і обов'язково вказати порт 7125. А для того, щоб передавати ще й картинку, оберіть UFP with Thumbnail. Модель завантажилась і можна спробувати її надрукувати. Для компенсації резонансу у кліпер є вбудований інструмент, який називається Input Shaping. Резонанс досить сильно може впливати на якість друку і зазвичай має механічне походження. Наприклад, рама принтера погано зібрана. Але, мабуть, найбільше на резонанс впливає те, що ви або перетягнули ремені, або надто сильно їх розслабили. Для розрахування компенсації резонансу використовують або тестові моделі, або використовують вимірювачі прискорення, акселерометри, їх називають ще G-сенсорами. І в комплекті з Nebula Smart Kit є акселерометр. В принтер KFG вже є розділ Input Shaper. В цьому розділі є записи для вісі Y. Я так розумію, що вони досить типові і Creality розрахували десь їх в себе в лабораторії. Зараз я зроблю калібровку по вісі X і пізніше зроблю калібровку по вісі Y. Серед макросів ви знайдете макроси Input Shaper X та Input Shaper Y. Якщо ви робите це перший раз, не дивуйтесь абсолютно звуком. Після вимірювання відбувається обчислення параметрів. Через деякий час потрібно буде цю процедуру повторяти, бо ті самі ремені можуть розслабитись. Результат обчислень наступний. Максимальне рекомендоване прискорення не більше 5700 мм на секунду в квадраті. Тип шейпера MZV – частота 44 Гц. Команда SaveConfig збереже ці значення в принтер KFG. Для того, щоб відкалібрувати Input Shaping по вісі Y, потрібно акселерометр закріпити на столі. Це можна зробити навіть з допомогою прищіпки, клейкої стрічки, ну або ж все ж таки роздрукувати модель для цього. Звуком, який ви почуєте, теж не потрібно дивуватись. В результаті обчислень кліпер рекомендує використовувати тип шейпера MZV. Частота шейпера 33,2 Гц досить близька до 35 Гц, а от максимальне прискорення рекомендовано менше 3200 мм на секунду в квадраті. Натискаєте SaveConfig і в конфігурацію принтера додасться оновлені значення Input Shaper, але максимальне прискорення потрібно змінювати руками. З NebulaPad я познайомився, коли робив огляд на Ender 3 V3 KI. При першому знайомстві NebulaPad мені не сподобався. Мені здалося, що там якийсь недолугий тачскрін, насправді все чудово працює. Веб-інтерфейс кліпера не сподобався, доступу до самого кліпера не було, ніяких змін внести теж не можна було. Але зараз ситуація кардинально змінилась, і NebulaPad тепер можна купувати і можна використовувати. Навіть на NebulaPad можна нічого не встановлювати. З NebulaPad вам буде доступний такий інструмент, як Creality Cloud. За допомогою цього інструмента можна керувати вашим принтером з веб-сторінки Creality Cloud. На мобільний телефон можна буде встановити додаток Creality Cloud Application. Додаток Creality Application дуже схожий на додаток Mobile Racker. І за допомогою цього додатку ви також можете і наглядати за своїм принтером, і контролювати його. Тож, якщо ви захочете зробити апгрейд своєму принтеру, рекомендую також подивитись на Creality Nebula Smart Kit. Для початківця з головою вистачить і базових функцій. І ось на цьому поки що все. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь та пишіть коментарі. До нових зустрічей! Якщо Nebula Smart Kit вас зацікавив, то я рекомендую також подивитись огляд про Creality Ender 3 V3 KI. Там я трішки більше розповідаю про Creality Cloud. Конфігураційні файли з NebulaPad я також розміщу у себе на GitHub, посилання ви знайдете обов'язково в описі під відео. Якщо ви встановили окремо кліпер на Ender 3 V3 SE, то може деякі параметри з цих файлів вам будуть до нагоди.
Не все так ідеально, як хотілося б, є все-таки деякі зауваження. Наприклад, кнопка Shutdown точно працювати у вас не буде, тому що принтер вимикається руками. Кнопка Reboot працює без проблем. Немає кнопки перезавантаження сервісів. Якість таймлапсів, м'яко кажучи, слабенька. Оперативної пам'яті 256 МБ вистачає. У якості операційної системи використовується Build Root. І ось на цьому нарешті все. До нових зустрічей!